Новітніми бинтами та джгутами поповнили аптечки бійців із Вінниці жителі польського міста Кельце. Вони прислали гуманітарну допомогу більше, ніж на 500 000 гривень. Її вже завтра везуть у зону АТО, де роздадуть військовим. Поляки переконані, ці медичні вироби врятують життя багатьом солдатам. Джгут, приміром, поранений може накласти самостійно однією рукою, а бинт має спеціальні гранули. Вбираючи рідину, вони утворюють згусток, який закупорює розірвану судину і зупиняє кровотечу. Громада Кельця вінницьким військовим допомагати вирішила не випадково. Чимало років ці два міста побратими. Коли волонтери готували гуманітарну допомогу, малеча вирішила долучитися до справи. В дитячих садочках почали збирати малюнки із різдвяною тематикою. Їх також додали до вантажу. Якби нам була потрібна допомога і було важко, я впевнений, ми б також її отримали від вашого товариства. І ви так само відгукнулися б на наше конкретне прохання. Звісно, коли б у вас була така можливість. Допомагає тим підрозділам, де служать вінничани. У нас таких підрозділів 4, в залежності від потреб, і в тому числі військовий госпіталь, ми розподілимо так, щоб нікого не образити, і кожен отримав частину цієї допомоги.